Всім привіт! Сьогодні на огляді в нас повербанка від досить відомого бренду Romus, модель PA30 на 30 тисяч мАч. Так як тема повербанків, зарядних станцій зараз досить актуальна, також хочу подякувати за перегляди і за коментарі, за відгуки, за теплі слова по анкеру попередньому відео. Було приємно, я радий, що вам, в принципі, по відгуках і по переглядах зайшло. Також хочу продовжити дану тему павербанкою, плюс ще іншими зарядними станціями. В планах ще отримати сонячну панель. Це, в принципі, зимою трохи не актуально підключати сонячну панель до зарядної станції. Але, знову ж таки, подивлюся, що воно себе буде представляти, як воно взагалі працює. Бо раніше до війни і до таких моментів відключення світла з такими штуками не стикався. Мали самі прості люди, всі ми мали, більшість з нас, самі прості павербанки. Без квікчарджу, без нічого, я по собі суджу. Та й не зациклювалися, не заморочувалися. Зараз хочеться мати, тобто, щоб гаджети завжди були заряджені. Хочеться, щоб павербанка і швидко заряджалася, і швидко заряджала ваші гаджети. Ось цей варіант досить цікавий. Досить цікавий тим, що він 30 Вт заряджається потужністю і 30 Вт видає на зарядку. Тобто заряджає ваші гаджети швидкою зарядкою. Так, що він себе представляє? Він себе представляє ось комплектація кабель Type-C. Брендований десь тут було Romus. Так, Romus. Сама повербанка така важкенька. Бо тут 30 тисяч. Знову ж таки, 30 тисяч заява, але ми до того повернемось далі. До конкретніших цифр і до скільки він видає. Так, інструкція на китайській, але нам буде цікаво по основних характеристиках пройтися більш детально. Так, по вазі виробник заявляє 660 грам. Я брав свою стареньку вагу, маю таку китайську стареньку вагу. Вона щось показує наступні цифри. Хто бреше, невідомо. Повіримо виробнику. Також є тут така цікава штука, як ось перевірка, чи це є не копія. QR-код плюс вводите код, перевіряєте, чи все окей. З вашою павербанкою, чи це є не копія, чи це оригінал. Так, по самій павербанці зроблено добротно. Пластик досить маркий, не в тому суть. Головне, що вона працювала. Екранчик. До речі, на камеру дуже блікує. Це взагалі не читабельно, а по факту дивишся, 86 пише. Одна кнопочка. Вона, в принципі, багатофункціональна. Ви її натискаєте ще раз, і буде відображатися, скільки вольт, потім ще раз, скільки ампер, іде зарядка його чи зарядка гаджетів. Досить практично. Так, знизу основні характеристики. Тут нас найбільше цікаве, це є виходи і входи. Так, заряджається він ось цією частиною. Type-C, Micro-USB і Lightning. А заряджати гаджети ви можете так само вже ж. Type-C і ці два USB виходи. По характеристиках по характеристиках цих портів, що ми маємо? Вхід. Type-C максимально може заряджатися і видавати. Ми ще дивимося заряджати. Input. Це виходить 30 Вт. Так, Micro-USB може заряджатися максимально, виходить 18 Вт. Або 10 Вт. Lightning так само 10 або 18 Вт. По зарядці гаджетів. Так само Type-C може видавати максимально 30 Вт. Точніше, тут Type-C, так, 30 Вт. А USB порти, що в нас сказано? 12 вольт, 1,5 ампери. Це в нас по суті виходить 12 на 1,5, це виходить 18 Вт. Але тут є цифри більші. 4,5 на 5, 22,5. 5 на 4,5 то саме, 22,5, 18 Вт. Тобто ці USB порти заряджаються 22,5 Вт. Тобто заряджають ваші гаджети потужністю максимально 22,5. Тобто 30 Вт видає тільки
Type-C, по логіці. Також що тут цікаво, можна підключити три гаджети. І наскільки я розумію, ось це, тобто максимально буде 5 вольт 3 ампери на кожен гаджет, тобто 15 ватт на кожен гаджет. Максимально. Ну, наскільки я розумію, можливо, поправте в коментарях, можливо, це не так. По самих розмірах вона є масивна. Висота її 33,5 см. Ширина 8,1 см. І ось тут глибина, чи як це називаємо, товщина 16, не тут, так, скільки тут буде, 1,69, 1,7 см, по суті, товщина. Ось, по основних характеристиках я пройшовся. Давайте, в принципі, підключимо якісь пристрої до них, і будемо дивитися, що відображає екранчик. Я буду, напевно, озвучувати, що відображає екранчик, бо то навряд чи буде читабельно. Так, підключимо зарядку. Тобто, що, це я зарядку підключаю, ось. Xiaomi 67 Вт. Тобто, ну, виходить, вона би мала брати від неї 30 Вт. Type-C. Так, що відображається на екранчику? Що у нас відображається? Так, заряд. О, появився значок Quick Charge з боку. Капець, взагалі не видно. Ну, можливо, будете бачити відео, я не знаю, бо як я зараз дивлюсь, то мені абсолютно от значок Quick Charge, він не мигає. Так, по 19,9 вольт. Так, і ще раз тисну, 1,3 ампери. 19,9 вольт, помножте на 1,3. Ага, 25,87 ватт, тобто він 30 ватт не бере. Дивно. Можливо, він буде брати, коли він буде більш розряджений, бо тут 86% і вже... В кінці він стільки не споживає для заряду. Це зроблено, напевно, для того, що не так підозрюю, щоб менше зношувався акумулятор при зарядці. Так, акумулятор Tuta Lithium-Ion. Так, цікаво, що заявлена, ще по ємності, заявлена ємність 30 тисяч, але на видачу тут виходить заявлено 18 тисяч мАч. Так, і вона має потужність 111 Вт-годин, але знову ж таки це не доцільно порівнювати там з анкером чи з іншими зарядними станціями, адже тут є 5 вольт. Так, тут трошки недоцільно, тобто ви ним не стартанете і не зарядите ні анкер, ні котел не стартанете в нього. Ось. При підключенні до анкеру вона заряджається, павербанка просто, банально. Тобто вона його не заряджає, анкер. Зарядну станцію вона не заряджає, вона заряджається сама, ну, відповідно логічно. Так, що ми далі можемо протестувати? Заряд. Давайте тепер протестуємо зарядку через Type-C. Візьму кабель Type-C. Точніше, не так. Якийсь гаджет буду заряджати по Type-C. Ось візьму старенький планшет. Ну, він не споживає багато тут такий собі... Показник буде, він не споживає багато, його рідна зарядка там 5 ватна, по-моєму. Але що у нас буде показувати екранчик? О, зарядка пішла. 5 вольт. 1 ампер. Ну так, 5 ватт. Так само, як рідна зарядка. Тобто він сам просто більше не споживає. Так. По тому я, в принципі, показав. По характеристиках розказав. Час заряду, як заявляє виробник, тут виходять наступні цифри. За 5 годин він заряджає, за 5,5 годин він заряджається, якщо заряджати його 30-ваттною зарядкою. А якщо там 18-ваттною зарядкою, то вже відповідно час більший, він там орієнтовано 8 і більше годин заряду. Так. Так. І ще би цікаво було підключити всі три гаджети до нього. Так, підключимо два якихось гаджети одночасно. Покажу, що він, в принципі, заряджає. Ну, основну свою функцію він, звичайно, виконує. Тобто він заряджає. Він заряджає швидко. Це вже, в принципі, я показав, що він може заряджати швидко і заряджатися швидко. Так, а ну і підключимо. Так, тут пішло. Чи не пішло? Зараз подивимося.
Так, iPhone і планшет заряджаються одночасно. А ну, ще мені цікаво, як це відображається тут. Тут 5 вольт, 2,3 ампери. Ага, правильно, воно відображає загальну цифру. Тобто два гаджети споживають... Зараз вам скажу точно. П'ять вольт, 2 ампери. 10 ватт тільки. Ого. Ну, iPhone старенький, там він багато не споживає, і планшет 5 ватт по 5 ватт. Вони просто самі не споживають багато. Так, зарядка йде. Зарядка йде. Зарядка йде. Окей. Так, так. Зарядка йде. А ну я попробую підключити ще інший iPhone. Інший iPhone через Type-C порт. О, до речі, я ж можу три підключити. Ото я всі три підключимо. Все, є. Я думаю, що підключимо конкретно, а ну, новіший iPhone, що буде споживання писати. Так, він заряджається, ось. Зарядка пішла. Quick Charge 9 вольт. Так, що він хоче? Ага, ось аж зараз воно звук видало, що заряджається. Ну, цікаво. П'ять вольт, один і два, і два. Ага. Цифри змінюються. 5,1 вольта. 5,1 вольт. На 2,3 ампери. Тобто майже 12 ватт. Заряджається iPhone. Але значок Quick Charge немає. Був і пропав. Так, підключимо ще тоді старіший iPhone. Вже всі три гаджети, так як. Так як там заявлено. Той також заряджається. І візьму ще планшет. Ось такий в нас тут лего-конструктор вийшов. Так, планшет. Заряджається, заряджається, заряджається. Ну, почекаємо декілька секунд. Що воно скаже? Так, споживання 5,1 вольт. 4,4 ампери. 5,1 вольт, помножити на 4,4 ампери. Це все бере 20, там, 22,5 вати. Ну, тобто тут гаджети, по суті, яким які не заряджаються дуже швидко. Було б класніше, цікавіше потестувати з якимись гаджетами, які, там, от як Xiaomi, але я, на жаль, на нього знімаю, який споживає 67 ват. Чи він буде хоча б 30 брати. А так-то, в принципі, підтримка трьох, зарядки трьох гаджетів, він справляється. І я так думаю, що 5 вольт 3 ампери, по суті, якби гаджети споживали, він би і видавав. Ну, по логіці, якщо він видає 5,1, 4,2, та 4,4, 4,2 цифри змінюються. По суті, так. Що можна підсумувати? Штука класна, однозначно класна. Powerbank, як ви знаєте, можливо, чи не знаєте, їх досить проблематично замовити і дістати з Китаю, бо китайці не відправляють авіасполученням ці гаджети, це треба ці штуки, їх треба на посередників замовляти. І тому ціни нас на ринку захмарні просто через це. Але якщо вам вдасться, чи маєте таку змогу замовити собі з Китаю через посередника, він вам досить адекватно получиться, і
буде вас радувати. Ви зможете ваші гаджети заряджати досить швидко. Він буде заряджатися досить швидко, і ваші гаджети будуть так само заряджатися досить швидко. Та й по суті все. На цьому можна закінчувати. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.